Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі п'ятниця, 23 листопада. Про головні новини Рівного та області я розповім вам вже за мить. Льонокомбінат страйкує. Кілька сотень працівників підприємства оголосили акцію протесту та вирушили на Майдан Незалежності. Усе, як запевняють, через свавілля рівненської митниці. Аргументують, там почали систематично піднімати митну вартість сировини, яку льонокомбінат імпортує з різних країн світу. Через таке завищення виробництво стало збитковим і є ризик, що 2,5 сотні працівників можуть залишитись без роботи. Як розгортатимуться події далі, з'ясовували наша знімальна група. Конфлікт із рівненською митницею так і не вирішено. Нагадаємо, завищення митної вартості на сировину у 30%, в той час як рентабельність підприємства становить 15%, стало причиною гальмування виробництва та відповідно акції протесту на Майдані Незалежності. Підприємство зупинено, воно сьогодні не працює вже. Я думаю, що сподіваюся на те, що митниця перегляне своє рішення, тому що все-таки колектив 250 чоловік – це люди, які працюють сьогодні в Україні, які наповнюють бюджет України, які забезпечують свої сім'ї і не приходять на Майдан просити гроші. Вони просять роботу, уявіть собі. Сьогодні в нашій державі потрібно просити роботу. Дозвольте працювати, шановні митники. Ризик залишитись без роботи лякає працівників льонокомбінату. Вони просять у митниці встановлення лояльної митної ціни, аби мати можливість працювати не в збиток. Я працюю з 91-го року. Якщо я пережив найважчі часи льонокомбінату, коли він не розвалювався, зарплат не платили, і все-таки остався вірним цьому комбінату, то тепер, коли вже він розвивається, коли працює стабільно і є перспектива втрати роботи, то це не просто лякає, це шокує. Висловивши свій протест на Майдані Незалежності, працівники рушили до митниці. Ініціативна група вручила відповідні звернення. Обговорення конфліктної ситуації продовжилось у Рівненській облдержадміністрації з чиновниками та керівництвом митниці. Там кожен висловив свої аргументи. Ризик оформлення за зниженою фактурною вартістю – одна з причин підвищення ціни на мито, констатує начальник митниці. Ми зв'язалися з нашими китайськими колегами. Ціна ідентична цього самого виробника, цієї самої нитки. Складає 2,05 долара, 2,08 долара на умовах поставки порт Китай. У нас суб'єкт задекларував 2,02 долара порт Україна. Щоб само по собі далі виникає сумнів включення транспортних витрат, експедиційних і таке інше. Тому що ніхто з суб'єктів ні Китаю, ні будь-якої країни світу не буде працювати собі у збуток. У льонокомбінату ж свої аргументи. Не митниця має щось декларувати чи не декларувати. Є правда. Для яку повинна визначити перш за все митниця, і вона для того в нашій державі існує. Щоб вона контролювала, чи вірно ми подали декларацію, чи не вірно. Якщо ми невірно подали декларацію, чому митниця не хоче порушити кримінальну справу і вже в кримінальній справі розібратися, хто правий, а хто не правий. Або митниця зупинила наше виробництво, або ми не подали вірні дані і ухилялися від сплати податків. В результаті суперечки Олег Червонюк попросив начальника митниці написати заяву на звільнення. Надалі свої права льонокомбінат відстоюватиме у суді. Кажуть, боротимуться за свої права до останнього, і якщо в Рівному виробничників не почують, обіцяють вже наступного тижня вирушити до Києва під стіни Кабміну. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Інша волелюдна акція мала місце сьогодні на вулиці Чорновола у Рівному біля приміщення «Захід Інкомбанку». Невдоволені вкладники вимагали повернення своїх депозитів, які вони внесли ще у 2009 році. Окрім того, за словами мітингувальників, впродовж півтора роки банк вже не виплачує і відсотки. Мешканці повернулись ні з чим. У банку пояснили, що чимало позичальників не повертають кредити. Відтак вкладникам варто почекати, допоки фінустанова поверне кошти за заставлене майно.
Питання зниження тарифу на тепло у селищі міського типу Квасилів нині намагаються вирішити члени технічної комісії з оптимізації системи теплопостачання. Перше засідання КОВ відбулось 22 листопада, адже тарифи на відповідні послуги у Квасилові вже не перший рік залишаються одним з найвищих не лише на Рівненщині. За словами депутата райради Дмитра Сільмана, оптимальним варіантом розвантаження тарифу є локалізація теплоенергуючої компанії. Нині ж теплом оселі квасильчан забезпечує рідний райкомуненергія, що й встановлює, на думку ініціаторів роботи комісії, завищені тарифи. Оптимально, якби теплогенеруюча компанія знаходилась в селищі. Там знаходиться зараз котельня, котра обслуговує першу групу споживачів та другу групу. Це училище, це школа, це дитячий садочок, лікарська амбулаторія. Для того, аби котельня в подальшому розвантажила, аби взагалі розвантажити тариф, необхідно буде модернізувати саму котельню. В котельні міститься 4 котли, 2 з яких треба буде переобладнати під пілети, аби вони в подальшому обслуговували другу групу споживачів. А сама котельня працювала виключно на задоволення потреби квасилівчан. Наразі члени технічної комісії готують проєкт рішення щодо передачі котельні на баланс селища, який буде розглянуто депутатським корпусом наступної сесії Рівненської райради 14 грудня. У Рівному помолодшав на 10 років. Це під час свого перебування в обласному центрі заявив історик, професор Українського католицького університету Ярослав Грицак, який мав дуже жваву розмову із рівнянами і завітав до нашого міста, аби презентувати книжку славетного польського філософа Лєшика Колаковського «Похвала неконсеквентності». Про що вона та як можуть змінитись уявлення українців завдяки її прочитанню, знають наші журналісти. Не знати, хто такий Колаковський – це великий сором. Не читати його – це великий гріх, констатує історик, професор Українського католицького університету Ярослав Грицак. Відтак і побачила світ книга «Похвала неконсеквентності, аби позбавити націю від гріха і сорому». Ярослав Грицак, який став упорядником та автором передмови до книги, запевняє, що у всьому світі до людини, яка знайома із творчістю Лєшика Колаковського, починають навіть інакше ставитись. Тому кожна, поважаючи себе інтелігентно, на особистість не омине її повз увагою. Крім того, за словами Ярослава Грицака, збірка есеїв польського філософа є досить актуальною для України. Це був філософ надії в часи безнадії. Ми зараз проживаємо щось дуже подібне, цю безнадію. Треба читати ті книжки, які дають надії. Причому надії йдуть дуже прагматично, дуже конкретно. Тому ця книжка дуже важлива для українських читачів, зокрема для молодих читачів. Не оминули на презентації книги доволі популярної та болючої для України теми, а саме нинішньої політичної ситуації. Відомий історик не здивував присутніх фразою, що політична ситуація в нашій державі жахлива. Втім, хто спроможний в Україні щось змінити на краще, Ярослав Грицак не знає. Однак знає як. Моя головна теза полягає в тому, що міняти Україну треба мінювати цінності в цій країні. От, і політика має бути ціннісною. От, я подивляюся до тих партій, які цю ціннісну платформу представляють, і я поки що не бачу серед них, власне, ті, які хочуть дійсно радикально міняти цю країну, забирати з ними правилами. За своє життя Лєшик Колаковський написав близько 30 книг, а його головний талант проявився в есеях, сповнених іронії. Саме й вони увійшли до книги «Похвала неконсеквентності». Гумор – це найлегший і найпереконливіший спосіб зізнатися в недосконалості людської натури. Після прочитання цієї книги уявлення про чесноту бути послідовним зміняться докорінно, адже лише завдяки непослідовності тримається людський рід, підсумовує Ярослав Грицак. Зі свого боку, за словами організатора презентації, такі заходи необхідні Рівному, насамперед для формування правильних речей у молоді. Я вважаю, що Рівному достатньо свого внутрішнього інтелекту, але необхідно, як завжди, залучати ще й зовнішній інтелект. Це є про західний інтелект, це є інтелект про європейського спрямування. Далі Ярослав Грицак презентуватиме цю книгу у містах Західної України, у Донецьку, Харкові та Дніпропетровську. Вадим Сторожук натомість обіцяє запрошувати до Рівного і інших відомих та розумних людей. Зокрема, наступним гостем нашого міста стане український правозахисник, публіцист та релігіознавець Мирослав Маринович. Катерина Мункач, Леонід Сипатий. Випуск новин.
На Рівненщині триває другий міжнародний форум із агрологістики. Експерти з усієї України наразі обговорюють, яким чином розвивати аграрний потенціал Рівненщини. Завдяки інтернет-зв'язку до них долучаються і колеги з-за кордону. Впровадження сучасних методик виробництва, переробки, зберігання і реалізації агропродукції для Рівненщини є стратегічно важливим, переконані учасники форуму. Так, цьогоріч в області зібрали 840 тисяч тонн зерна, а це на 25% більше, ніж споживаємо. Схожа ситуація з цукром та овочами, тож питання реалізації продукції актуальне. Власне, форум здатний допомогти у вирішенні цих питань. Нині у його рамках тривають пленарні засідання, а потім відбуваються круглі столи та дебати, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. У Рівненському ПДМі відкрився шостий міжнародний молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхтарт». Триватиме він з 22 по 25 листопада. Головна мета – підтримка та розвиток творчих стосунків між театральними колективами України та зарубіжжя. І формування спільних поглядів на театральне мистецтво. Про програму заходів фестивалю, його учасників та журі дивимось далі. В сучасному українському мистецтву задля повноцінного існування конче необхідна підтримка молодих талантів, що прагнуть поєднувати у своїй творчості нові тенденції з українською традицією. Розвиток нових жанрів та привернення повноцінної уваги до україномовної драматургії. Саме ці завдання ставлять перед собою у Рівненському ПДМі. Вже в шостий проводячий міжнародний молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхтарт». З кожним роком його вдосконалюють, розширюючи формат. Цьогоріч фестиваль відрізняється тим, що ми робимо акцент не тільки на самі вистави, а й на майстер-клас, які будуть проводитися в рамках нашого фестивалю. Це майстер-клас драматургії, майстерності актора та пантоміми. Їх будуть, власне, викладачі робити, створити, так би мовити, наші члени журі, які цьогоріч є теж дуже унікальними. Так, майстер-клас пантоміми проведе завідуюча кафедрою пантоміми Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв Наталія Ужвенко. Жінка розповідає, кожного року від театрального фестивалю чекає появи молодих талантів, розкриття яких є одним із завдань заходу. Мені цікаві діти, які займаються театром, тому що я вже стільки наслышалась і наслышалась вокала і навиділась танцю. У нас шикарні вокалісти, шикарні танцори, але більше всього мені завжди цікавить театр, тому що пантоміма – це театр. И вот, конечно, может быть, мне хочется, чтобы они двигались классно все и говорили классно. И вообще хочется, чтобы люди занимались театром, потому что театр – это благородное дело. Перший день фестивалю відкрив мім-дует «Next Step» прем'єрою етнопластичної вистави «Новинам». За словами актриси Наталії Козел, вистава є експериментальною. Ми вирішили, що це вистава в процесі, тобто кожного разу вона буде, як живий організм, рости, досконалюватись. Не є кінцевий варіант, він кінцевий варіантом ніколи не буде. Чому? Тому що вистава базується на традиціях українських і роль жінки в соціумі, як в соціумі України тодішньої, так і в соціумі України теперішньої. І якби цей контраст, що жінка втратила, що здобула, і якби як це можна поєднати. В рамках фестивалю на сцені місцевого палацу дітей та молоді свої вистави покажуть театральні колективи з Києва, Миколаєва, Донецька та Рівного. Театральну словаччину презентують колективи з міст Кремниця та Нітра, котрі покажуть на розгляд журі та глядача постановки класичного та абсурдистського стилю. Також вперше планують впровадження окремого напрямку розвитку фестивалю – театральної критики. Загалом же, як сподіваються організатори фестивалю, він задовольнить різноманітні смаки практично всіх категорій мешканців Рівного та області. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Ну і на завершення нагадаю, що 24 листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Вже традиційно в цей день о 16-й у вікнах своїх домівок мешканці запалюють свічку. Тож закликаємо і вас бути небайдужими та приєднатись до вшанування тих, кого замордував геноцид. На сьогодні це всі новини. Більше можете знайти на нашому сайті. Дякую, що залишаєтесь з нами. Плідних вам вихідних. На все добре. Зачіски ведучих від перукарні «Енджел».